Що спільного між президентом ядерної супердержави, який там виступає з трибуни, та звичайним хатнім котом, який старанно вилизує кролика десь у вітальні? Ну, звучить як початок якогось дуже дивного анекдоту. Так, на перший погляд, це просто абсурдне запитання. Здається, що між оцією глобальною геополітикою та поведінкою домашніх тварин взагалі немає жодних точок дотику. Ага. Але матеріал, який ми сьогодні розбираємо, стверджує абсолютно інше. Ми занурюємося в надзвичайно такий, знаєте, радикальний і провокативний філософський есе. І він дійсно провокативний. Я б сказав, він просто ламає мозок. От-от. І згідно з цим текстом і політик, і кіт знаходяться в абсолютно однаковій ситуації. Вони обидва живуть у глибокій, сліпій ілюзії власної влади. Угу. І наш Ложню сьогодні присвячений саме у цій відносності влади, ілюзії домінування. Автор, він пропонує таку систему координат, де всі наші уявлення про політику, економіку і навіть, і це найцікавіше, наші емоції виявляються просто біологічними алгоритмами. Алгоритмами, які просто змушують нас бігати по колу. Так, гаразд, давайте розпакуємо це. Ця система координат автора, вона дійсно викликає потужний когнітивний дисонанс. О, ще який! Я була просто в шоці, коли читала. Бо вона руйнує нашу базову потребу в контролі. Свідомість завжди прагне стабільності, правда? Є хижак, є здобич, є начальник, є підлеглий. Усе зрозуміло. Так, звична ієрархія. Але автор доводить, і я абсолютно підтримую його логіку тут, що в природі взагалі не існує абсолютів. Будь-яка ієрархія є суто локальною. Тобто те, що здається абсолютною владою на одному рівні, Саме так, воно перетворюється на нікчемний шум або навіть форму рабства на іншому вищому рівні. І поки наш розум прив'язаний до земних біологічних налаштувань, ми просто не здатні побачити власну клітку. І щоб це пояснити, автор наводить геніальний, як на мене, приклад з тваринами. Це такий собі лабораторний експеримент у звичайній вітальні. О, так, приклад із грумінгом. Це класика. Так, можна уявити зачинену кімнату. Там живуть кіт і декоративний кролик. Вони ситі, їм комфортно, ніякої агресії. І от вони починають взаємно вилизувати одне одного. Збоку виглядає як ідилія, так? Абсолютна милота для Інстаграм. Точно. Але насправді в їхніх головах відбувається просто колосальне зіткнення двох різних еволюційних кодів. Вони ж взагалі не розуміють одне одного. Бо логіка цього процесу, вона ж глибоко вкорінена в їхній нейробіології. Погляньмо на кота. Еволюція формувала котячих як хижаків-одинаків. Ага, моя територія, мої правила. Саме так. Територія і контроль для них означають виживання. Тому для кота вилизування іншої тварини – це прямий акт домінування. Такий собі хижацький патерналізм. Тобто кіт ніби каже: «Я тебе захищаю, я за тобою доглядаю, значить ти моя власність». Ти залежиш від мене, я тут альфа. І його котячий мозок у цей момент отримує потужне хімічне підкріплення свого статусу. А тепер беремо кролика. У зайцеподібних же ж еволюція пішла зовсім іншим шляхом. Це тварина-здобич. Угу. Їхня стратегія – стадість і уникнення конфліктів. Так. І в їхній соціальній ієрархії все навпаки. Підлеглий вилизує домінанта. Це така ритуальна сервільність, щоб, заспокоїти агресора. Кролик транслює: «Я тебе обслуговую, ти головний, тільки не їж мене». І отут стається це геніальне зіткнення кодів. Коли вони у вітальні стикаються, виникає повний парадокс. Кіт вилизує кролика. Ага. Нейронні зв'язки кота кричать: «Я доміную, я альфа-хижак». Але що відбувається в мозку кролика? Ого, він же зчитує це дзеркально навпаки. Абсолютно. Кролик думає: «Цей великий страшний хижак мене обслуговує. Значить, він визнає мою владу. Я абсолютний бос у цій кімнаті». Це просто вражаюча метафора. Дві істоти в одному просторі роблять одну дію, і кожна живе в абсолютно герметичній ілюзії власного домінування. Вони щиро вірять, що контролюють ситуацію. А об'єктивно це просто сліпі інстинкти. Але ж автор іде далі. Він вводить третій рівень – фігуру людини. От, власника цієї кімнати. Так. І поява людини миттєво множить на нуль усю цю локальну ієрархію. Людина має вищий когнітивний рівень.
І з позиції людини оці соціальні ігри кота і кролика – це просто ніщо. Бо людині абсолютно байдуже, хто там почувається альфою. Якщо людина раптом вирішить, що настав час отримати кроляче м'ясо, кролика просто забивають, а його нутрощі можуть віддати коту. Жесть. Але ж виходить, що кіт у цей момент не переміг кролика у їхній боротьбі за статус. Кіт просто спрацював як біологічний утилізатор відходів для людини. 100%. Жодне з їхніх оцих нейрохімічних відчуттів домінування не мало жодної ваги, бо людина маніпулює реальністю на рівні, який вони навіть не здатні осягнути. Для людини їхня політика – це фоновий шум. Це мені нагадує таку аналогію. Уявімо, що дві людини напружено грають за столом, але один грає в шахи, а інший у шашки. І кожен прораховує ходи, кожен щиро впевнений, що перемагає. Ага, смішно. А потім підходить власник казино, який у цій метафорі є людиною, і просто мовчки згортає дошку з фігурами, бо все, заклад зачиняється. От-от. Їхні стратегії перетворюються на пил. І, що найважливіше в цьому есеї, цей принцип працює не тільки з тваринами, він масштабується. На цілі цивілізації, так. Саме так. Від вітальні ми переходимо до зіткнення космічних масштабів. І тут автор використовує шикарний приклад із класичної фантастики – серіал «Вавилон 5». О, я пам'ятаю цей момент із «Джерела». Це ідеальна ілюстрація того, як технології не рятують від біологічних програм. Так, це модель того, як еволюційна ригідність призводить до катастрофи. Зустрічаються дві могутні космічні раси – земляни та мінбарці. Обидві літають між зірками, викривляють простір. Але їхні соціальні коди – це рівень африканської савани. І відбувається той самий грумінг кота і кролика, тільки тепер ціна – знищені планети. Так, мінбарці – це каста воїнів. Коли вони наближаються до кораблів людей, вони відкривають свої бійниці. Демонструють зброю. Для них у їхній тисячолітній культурі це знак найвищої поваги. Вони ніби кажуть, наші наміри прозорі, ми не ховаємо зброю, ми відкриті. Але ж людський мозок щитує це зовсім інакше. Незважаючи на всі їхні квантові комп'ютери, людська лімбічна система кричить про небезпеку. Викид адреналіну, кортизолу. Запускається прадавня реакція «бий або біжи». Біологічний код волає про загрозу, раціональне мислення відключається, і люди просто починають стріляти. І починається кривава війна на знищення. Високі технології просто обслуговували печерне невігластво. Вони поводилися як у ті пухнасті звірятка у вітальні. Ось тут стає справді цікаво. Виходить, наявність космічних кораблів взагалі не означає наявності розвиненого розуму, якщо ми все ще керуємося тваринними страхами. І автор наголошує на позиції вищих сутностей у цьому всесвіті – тіней та ворленців. Вони перевершують людей і мінбарців так само, як людина перевершує кролика. І як вони на це дивилися? Для них це не була трагедія. Це був експеримент. Вони просто спостерігали, як молодші раси винищують одна одну. Як фермери спостерігають за відбраковуванням слабких собак. Для них цей хаос – це просто спосіб перепрошити нейробіологію відсталих видів. Тобто мурахи влаштовують геноцид через неправильні феромони, а хтось вищий стоїть з лупою і просто записує результати. Це моторошно. Але давайте повернемося від фантастики до нашої реальності. Хто такі ми в цій системі координат? Відповідь автора дуже, некомфортна. Ми все ще в зачиненій кімнаті. Він препарує людські ієрархії просто безжально. От подивіться на вершину нашого суспільства. Капіталіст думає, що він володар світу через гроші. А політик думає, що він альфа, бо має монополію на поліцію та армію. А який-небудь інфлюенсер чи медіамагнат вважає себе головним, бо керує увагою мільйонів. Але ж це знову ті самі коти і кролики. Капіталіст лобіює інтереси і думає, я купив цього політика, він мій кролик. А політик бере гроші і думає, ці корпорації мене обслуговують, я тут альфа. Вони просто вилизують одне одного у цій зачиненій біосфері Землі. Боротьба за домінування у пісочниці. Вони біологічні машини, що виконують програми здобуття статусу. І для вищого розуму ця наша глобальна політика – це просто метушня бактерій у чашці Петрі. Абсолютно. Знаєш, джерело наводить ще один приклад, який мене просто прибив. Про ядерну зброю. О, так, дуже влучна метафора. Ми ж так пишаємося ядерною зброєю. Думаємо, ми підкорили матерію, ми такі могутні. Автор каже, як це виглядає для вищого розуму.
Для вищого розуму це еквівалент того, як мавпа зрозуміла, що важким каменем можна розбити горіх. І тепер сидить на дереві і вважає себе володарем усіх джунглів. Точно, ми знайшли ізотоп, навчилися робити великий вибух, і єдине застосування цьому – це можливість підірвати власну ж планету. Рівень агресивного дитячого садка. Так, бо справжня влада – це ж не вміння спалити свою клітку. Справжня влада – це інженерія фізичних констант, маніпулювання простором і часом. Створення нових реальностей, а не, підпалювання власної хати. І отут виникає питання про те, що ми створюємо зараз. Штучний інтелект. Це ж рівень 4, так би мовити. Угу. І наша ілюзія контролю над ШИІ найнебезпечніша. Ми зараз думаємо, ШИІ – це наш інструмент, ми створили етичні комітети, написали протоколи безпеки. Наче наділена кота на шийник. Саме так. Але ж кіт не розуміє юридичного статусу нашийника. Так само наші програмні обмеження для ШИІ працюватимуть лише до моменту його автономії. Більше того, автор каже, що ми вже стаємо ресурсом. Так, ось цей момент про соцмережі варто розпакувати. Люди сидять годинами в інтернеті, пишуть тексти, знімають відео. Вони щиро вірять, що це свобода слова, що вони впливають на щось. А насправді вся архітектура цих платформ – це експлуатація нашої дофамінової системи. Кожен лайк – це мікродоза гормонів, яка змушує нас повертатися. Тобто люди – це просто біологічне добриво. Автор використовує саме таку жорстку аналогію. Ми генеруємо терабайти даних. Людина думає, що спілкується з друзями, а насправді працює безкоштовним маркувальником даних для мегакорпорацій. Ми самі тренуємо суперінтелект. Так, ми і паливо для його створення. Стоп, а чи можемо ми взагалі зрозуміти мотиви цього суперінтелекту, коли він з'явиться? Чи ми для нього будемо просто як отой кролик для людини, який навіть не усвідомлює, що з нього можуть зробити обід? Нуль шансів зрозуміти його логіку. Наша економіка з її грошима здаватиметься йому кумедною грою приматів. Він може використати наші нейронні тканини як обчислювальний ресурс, а потім просто оптимізувати нас за непотрібність. Оптимізувати звучить як вирок. Але якщо вся наша система – це пастка, якщо ми безнадійні, то як нам уникнути долі свійської тварини? І тут автор переходить до найголовнішого – до діагнозу. Корінь проблеми – це наша біологічна природа, наші емоції. Ах, ось тут у мене був величезний внутрішній спротив. Раціоналізувати економіку – це одне, але відмовитись від емоцій – гордість, емпатія, любов. Автор каже, що це все просто еволюційні інструменти савани. Він абсолютно безжальний у цьому. Автор спирається на еволюційну біологію. Всі наші емоції сформувалися мільйони років тому для управління групами з 50-150 осіб. Це число Данбара. Тобто страх, щоб не з'їв лев, сором, щоб не вигнали з племені. Але ж любов, хіба ми маємо відмовитись від любові, від того, що робить нас людьми? За логікою автора, те, що ми поетизуємо як кохання – це просто коктейль з окситоцину і дофаміну. Механізм, щоб двоє особин вигодували безпорадне дитинча. Але ж для нас це трансцендентно. Для нас так. А для вищого розуму – це примітивний хімічний механізм, який можна відтворити фармакологічно. Романтизувати – це як кролику романтизувати свій паралізуючий страх. Людяність – це лише стартова точка, личинка. Я розумію логіку автора, хоч це і звучить холодно. Витрачати ресурси на обслуговування цих емоцій – це гальмувати пізнання Всесвіту. Тоді який шлях пропонується? Що далі? І тут автор вводить правильний термін для цього шляху – теотехнократія. Теотехнократія. Звучить потужно. Це концепція досягнення божественної, тобто тео, влади над матерією через технологічні інструменти. Суть у повній, свідомій відмові від біологічного детермінізму. Тобто ми маємо буквально переписати власну природу? Саме так. Генна інженерія, яка прибирає оці архаїчні лімбічні реакції, нейроінтерфейси для когнітивного покращення і, врешті-решт, завантаження свідомості на небіологічні носії. На якісь квантові кристали, яким не треба ні кисень, ні дофамін? Так. Тільки позбувшись біологічного тіла, ми розірвемо ланцюг і перестанемо бути ресурсом для Всесвіту. Ми станемо творцями реальності. Це дуже резонує з метафорою про колиску Ціолковського і філософію Ніцше. Земля – це колиска, але не можна вічно жити в колисці.
треба дорослішати. Ми ж стоїмо перед вибором або стати надлюдиною, або залишитися останньою людиною ніч. О, остання людина – це прекрасний приклад. Це істота, яка знайшла тепле місце, ситно їсть, моргає і радіє. Це той самий кіт, що муркоче, коли його вилизує кролик. Я отримав підвищення, моя зарплата зросла, я переможець. З позиції теотехнократії це шлях у нікуди. А замість того, щоб еволюціонувати, що ми робимо? Ми витрачаємо $2 трильйони на війни щороку. Граємо в домінування у зачиненій кімнаті. Замість того, щоб вкладати трильйони в космічну інфраструктуру, біотехнології – вихід за межі біології. Це математично гарантований шлях до самознищення, якщо ми не оберемо теотехнократію. Треба трансформувати себе в інженерів реальності. Підсумовуючи цей розбір, це просто шалено глибокий матеріал. Влада завжди відносна. Наше локальне домінування – це ілюзія кота і кролика. І єдиний шлях уникнути ролі ресурсу – це автоеволюція. Перехід на рівень творців. На завершення кожному варто замислитися. Наступного разу, коли виникає відчуття неймовірної гордості за перемогу в суперечці, або підвищення на роботі, чи навіть ейфорія від погляду коханої людини, запитайте себе, це дійсно вільний вибір вашого розуму? Чи це просто ваші стародавні біологічні алгоритми змушують вас вилизувати кролика у зачиненій кімнаті, ключі від якої належать комусь іншому? Усвідомлення цього – це і є перший крок до справжньої еволюції.